Історія піжами починається ще в стародавні часи в Індії. Вона була нічним чоловічим одягом і являла собою легкі широкі панталони. З часом піжама перетворилася на легкий костюм з вільної сорочки і штанів, в якому сплять, носять вдома або в лікарні. У прохолодну нічну погоду рекомендуються вироби з трикотажу з довгими або три четверті брюками з рукавами, які забезпечать тілу затишок, а на зиму – теплі махрові або стьобані піжами. Конечно, лучше натуральные материалы, то есть хлопок или, ну, может быть, там бывает состав, входит там процент эластана, то есть они более мягкие, получаются вещи, и более долго носятся, более ноские. Якщо ви любите шовк, то вибирайте моделі з цього матеріалу, але зверніть увагу на кількість синтетичних волокон в тканині. Синтетичний шовк хоча й виглядає добре, але електризується, чіпляється до тіла, а також погано вбирає вологу. Дуже некомфортно також спати в комплектах із нейлону. Уважно потрібно вивчити і шви, перш ніж купувати піжаму. Якщо вони неякісні, то зовсім скоро можуть розійтися. На виробі не повинно бути великих або громіздких нашивних малюнків, бо вони будуть заважати хорошому сну. Піжама повинна вам подобатися, викликати у вас почуття захищеності, бажання вдягти її перед сном, а також дарувати вам відчуття теплоти, затишку і легкості. Тільки в цьому випадку піжама буде не тільки відповідати всім вашим вимогам, але й забезпечить найкращий, а головне – здоровий сон.